Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні я вирішила зробити таку підборку рослин, які можуть рости на сонці, використовуючи мінімальну кількість води. Ось перша буде в нас молодила, сорт бронзовий, кам'яна троянда. Їх є дуже багато видів і сортів. Все, що я могла знайти, я робила відео. Вибачаюся, що дещо йде не по порядку, але сорти і види можна роздивитися і деякі підписані. Цю підборку я робила собі для альбійської гірки або ракарі і також, щоб посадити на кладовище. Ви всі знаєте, що погода зараз непередбачувана. Часто не можеш туди бігати, поливати квіти, а ось сукуленти, як ніщо краще підходить, бо вони ще, бачите, і квітнуть. Ось такі композиції. Вони ростуть з ранньої весни і взимку. Міняється тільки колір від того, скільки сонця отримає рослина. Сідум або очіток теж буває різних сортів, видів. Ви бачите ось таке розмаїття кольорів. Десь отаке яскраве п'ятенце можна посадити, і воно буде радувати, як вдома, так і десь. Ось, дивіться, два однакові сорти, але різні, вибачаюся, не два однакові сорти, а рослина одного сорту і різні види. Виглядають дуже гарно. Ось такі композиції ще можна придумати. Це зібрані всі рослини, сукуленти в одному місці, залишки. І ви бачите, тут можна порівняти і різні сорти, і різні види. Один із квітучих сукулентів – це делосперма, і вона ще й квітує. На фоні кам'яної троянди вона виглядає безумовно дуже гарно і неперевершувана. Можна використовувати її як в композиціях, так і плямами яскравими. Це знову у нас сідум іде, він буває теж багатьох видів, і знову делосперма. Ви бачите, отакі тоненькі листочки, вони витримують жару і прекрасно квітують різними кольорами. Це великі шапочки, які покривають площу достатньо. І яскраво і гарно виглядають. Ще левізія, вона трішки дорожча, її не так розповсюджена в наших садах, коштує вона не дешево, але виглядає вона дуже яскраво і гарно. Квітне з ранньої весни до пізньої осені і має таку притягувати до себе погляди здалеку. Я думаю, що вам сподобалася моя така підборочка. Хто хоче, подивиться і візьме собі на пам'ятку. Це ломикамінь, теж рослина, яка недовго цвіте, але дуже яскрава. Її листя росте гарним ковриком. Я думаю, вам сподобалася моя екскурсія. Дякую за увагу. Залишайте коментарі. Буду чекати на ваші коментарі і питання. На добраніч!